Незважаючи на літні канікули, на зустріч з делегацією Української всесвітньої координаційної ради прийшли керівники та викладачі Бакинського слов'янського університету. Про інтерес азербайджанського суспільства до України яскраво свідчить саме його робота. Тут з 2000 року працює два факультети з українським напрямком – перекладу та українознавства. Сьогодні там навчається 28 студентів і ще чекають на 25 першокурсників. Ректор університету професор Камал Абдулаєв таку популярність української мови пояснює зацікавленістю найперше азербайджанського та турецького бізнесу у фахівцях зі знанням української мови. Нам розповіли про співпрацю Бакинського університету з українськими вишами. Сьогодні діє 8 договорів про співпрацю з університетами в Україні. Інтерес студентів к українському язику дуже велик, і об этом свідчать ці цифри, які ми можемо привести, це наличие того, що український язик, факультети, де преподаються український язик, вони завжди бувають найбільш заповненими і завжди на них буває 100% поступлення. У нас дуже багато студентів, вони їдуть, обучаються на Україну, магістратуру заканчивають там. Дуже багато знаходять собі роботу на фермах українських, і, як недавно було теж сказано, всі більш тісно розвиваючися зв'язки з Україною, вони якраз таки способствують тому, що і студентів повищається інтерес. І взагалі я можу сказати, що інтерес к українському язику, к українській культурі, він був, є, і я думаю, він буде обов'язково завжди. 10 років тому за підтримки Міністерства освіти Азербайджану при Бакинському слов'янському університеті створили Центр української мови та культури та українську недільну школу. Сьогодні у школі навчається 22 учнів. Її директор з гордістю показує класи, бібліотеку, музей. Розповідає про звичаї та традиції школи, умови навчання та заохочення учнів. Ми на сьогоднішній день забезпечені всім необхідним. Приходьте, вчіться, допоможемо, історія, культура, співаємо, не танцюємо тільки. От, тобто, ну, ніколи не було перепонів. До українців ставлення дуже гарне. Пані Леся переконана, кількість учнів могла б бути більшою. Все залежить від доброї волі самих місцевих українців. Діти є, але їх треба заохочувати. В сім'ї має бути, розумієте? Я от вже, ну, повторююсь. Коли я прийшла на посаду, я привела сюди перш за все своїх дітей, розумієте? І це має бути в сім'ї таке бажання. Не так, що десь там хтось ходиш, просиш. В сім'ї має бути це бажання. Ну звідки дитина другого, третього покоління, да, там має бабусю українку? Ну звідки вона щось живе тут там протягом 10-15 років? Ну що вона знає про Україну? Нічого. Ну то треба, щоб та бабуся щось же їй розказала про ту Україну, чимось зацікавила. Привела хоча б. Чи не найбільшим заохоченням вивчати українську мову є перспектива отримання дітьми з діаспори вищої освіти в Україні? Саме тому українці Азербайджану звертаються до держави Україна з проханням дозволити їхнім дітям вчитись в українських вишах не як іноземним громадянам. У минулі роки діяла державна програма для закордонних українців, за якою діти з діаспори мали можливість вступити в українські університети лише на підставі співбесіди. Серед українців Азербайджану ця програма була особливо популярною. Минулого року вона не працювала. Цього року програма начебто поновлена. Але поновлена на, ну, на таких умовах, що я взагалі просто дивуюся, для кого це зроблено. Сьогодні діти їдуть до України, ви знаєте, які це кошти, да? Це затрати на квитки, на проживання, на харчування і так далі. От, і вони не мають жодної гарантії. 4 екзамени іспити в них там в Україні. Це неправильно, я вважаю, це неправильно. Тому що, мені здається, ну, одиниці будуть так навчатися, розумієте? Ні один університет не зацікавлений в іноземних студентах. Нехай вони які там не є українці, але свої українці, мені здається, ближчі. Поновлення державної програми навчання для закордонних українців, переконані в українській недільній школі, одразу викличе інтерес до вивчення української мови серед молоді української діаспори Азербайджану. А говоритимуть українською діти, матиме майбутнє і громада. І тоді асиміляція українцям Азербайджану загрози не становитиме. Головне зараз, як буде розвиватися молодь, яким шляхом вона піде. Чи вона піде шляхом асиміляції, чи будучи громадянами Азербайджану українського походження, вони будуть
патріотами і країни громадянства, і прихильниками своєї країни походження. От мені здається, що такий варіант, коли людина вона тримає в серці Україну як свою альма-матер, але громадянин Азербайджана, і він є чесним, відданим цій країні, яка, де він живе, це найбільш такий позитивний варіант.